Пане Сергію, дуже добре, що сьогодні всі ресурси пишуть про вдалі удари по Криму. Але дивним чином так само майже всі ці ресурси мовчать про все інше, що відбувається на фронті. Сьогодні декілька військових ресурсів написали, що ворог має просування в напрямку населеного пункту Куп'янськ, про що доволі давно ніхто нічого не писав подібно, навіть військові не писали, тож щось відбувається. Та має ще більше просування на околицях Константинівки. Останній місяць фактично фіксується остаточна втрата Покровська і Мирнограда. Але повне мовчання з цього приводу від ЗМІ, від нашої влади, які нещодавно розповідали, що Покровськ в жодному разі не буде залишений. Загроза втрати Константинівки лише збільшується, і проблеми навколо Слов'янська і Краматорська нікуди не ділися. Зі Славіка взагалі помітно почали виїжджати люди, і Херсон бомблять без зупинки. Каби, постійно каби. Так само на Харківському і Сумському напрямку викликаються, є сумніви щодо стабільності і міцності нашої оборони. При цьому, давайте відверто, ЗМІ постійно пишуть про перелом на фронті. Так що реально відбувається на фронті, і які досягнення, а які загрози є? Це ж полягає в тому питанні, що кожен дивиться на пляшку з водою, яка наполовину заповнена водою. З точки зору песиміста, вона наполовину порожня. З точки зору оптиміста, вона наполовину повна. Так само і наша влада безпосередньо піднімає тільки ті питання, які є вигідні. А про ті питання, де вони дико б'ють в штангу або абсолютно не можуть впливати на ці процеси, вони завжди мовчать. Чому активізація Кримського напрямку і в інформаційному полі, і щодо ведення бойових дій, це якраз підкреслює, що влада займається не тим, що треба стратегічно, а тим, що вигідно в оперативному розумінні. І питання Криму і роздування ситуації, що ми вже практично зайшли в Крим, і Крим вже практично острів, до острова там ще далеко, це по-перше. По-друге, навіть якщо ми повністю обесточимо, обезводимо Крим і залишимо пального, військових ще поки що є ті запаси, які їм дозволятимуть триматися декілька місяців. Це також треба розуміти. І наразі продовження ударів по логістичній системі в Криму, військовій логістичній, це завдання номер 1. І якщо це буде здійснюватися і подалі продуктивно і системно, тоді це буде дасть кращий результат. Але тоді задаю питання, чому ми займаємося там, де нам простіше і вигідніше, і чому не ми займаємося безпосередньо питанням втрати Донбасу. Якийсь договорняк? Тобто вже списали безпосередньо Константинівку, списали Слав'янськ і списали Краматорськ? Не хотілося б в це вірити. Але між тим, що заважає наростити так само зусилля і на Донецькому напрямку, і зробити те ж саме, що ми зробили на Кримському напрямку. Не достає ресурсів, так тоді, можливо, треба було б розподілити ресурси таким чином, щоб на тих ділянках, які є загрозливими, що стосуються втрати територій, треба накопичувати певні підрозділи, які б вирішували так само завдання, як і в Кримському напрямку. Ще питання наступне, що знов-таки ж по Донецькому напрямку. Наш Донецький напрямок, він же ж не існує вчора чи позавчора. Питання, до речі, протистояння і загрози зі сторони Славянська ми обговорили з вами ще рік назад і висували певні пропозиції для влади. А з урахуванням того, що вони системно дивляться наші передачі і потім часто їх транслюють і використовують на користь нашої безпеки, це чудово. Що неуки вчаться в ті, хто їм щось підказує. Питання номер 1, а що далі робити? У нас загроза Краматорська достатньо серйозна. І якщо панівні висоти навколо Краматорська будуть остаточно захоплені, то весь повітряний контроль над Краматорськом Слав'янка буде належати ворогу. А це практично неможливить наше логістичне забезпечення сили засобів в цих містах, про що ми також рік назад говорили. Що треба створювати розосереджені запаси і готувати місто до боротьби в оточенні. Тому питань багато, а влада займається саме тим, чим їй вигідно. Дивіться, за рахунок інформаційного такого потужного буму, що стосується Криму, вже абсолютно забули і простили Володимиру Зеленського його величезну кількість корупційних скандалів разом з його друзями. Вже за принципом, хай крадуть, але це ж свої крадуть. Хай везуть в Ізраїль, а це ж вони у нас крадуть, воно ж своє крадеться. Таким принципом. І вже і забули всі інші нюанси непрофесійної діяльності Володимира Олександровича Зеленського і його друзів. Тому
ми бачимо звичайну чергову інформаційну маніпуляцію, яка відволікає увагу суспільства від непрофесійності і жадібності нашої влади. Що стосується Куп'янська, то перегруповання російських військ на Куп'янському напрямку вже було давно відомо, і мені не зрозуміло, чому безпосередньо для нас це новина. Так само Вибачте, і будь ласка, Вовчанський про нього напрямок. публічно писали і експерти, українські експерти писали про це, попереджали. Так само, як і Вовчанський напрямок для нас проблематичний, так само, як і Сумський напрямок зараз продовжує нарощувати загрозу з боку росіянців. А ми все безпосередньо про це вже забули. Нас вже не цікавлять проблеми, які існують на фронті, нас цікавить тільки якісь незрозумілі райдужні перемоги, які собі намалювали в голові, і вже безпосередньо формують в головах десантні операції, що стосується захоплення Криму. Але питання номер один, на Крим ми можемо піти теоретично. Теоретично ми можемо піти. Але чи достатньо на сил засобів, аби забезпечити безпосередньо північний фланг, це зі сторони безпосередньо Запорізької області і Донецької області, якщо ворог може нас контратакувати при нашому висуванні в Крим. Або взагалі дасть зайти в Крим, потім атакує, закриє, зіб'є бригади, які будуть на контролі території з боку Маріуполя, Мелітополя. Потім закриють вихід з Криму і повторять, але в значно більших масштабах, трагедію Курської області. Про це хтось подумав. Тому плескати в долоні все дуже чудово. І нанесення авіаційних ударів – це також дуже чудово. Але в певних моментах є ще величезна кількість питань, що стосується системності і об'єму ударів, які наносяться. Це так само, як коли ми радісно плескаємо в долоні, що стосується нанесення ударів по нафтопереробним заводам. Так, деякі нафтопереробні заводи на деякий час вибувають з ладу. І це дає збій нафтогазопромислового комплексу Російської Федерації. Але обсяги ударів по нафтопереробним заводам мусять бути більшими і системними. Тому що таке нафтопереробний завод? Це мінімум 10 квадратних кілометрів. І нанесення одного, навіть точного удару вагою в 200 кг вибухівки не завжди дає ефект. Візуально це виглядає чудово. А що стосується системності знищення цієї інфраструктури, то питання ще достатньо довге. Тому ми бачимо черговий, такий навалу чергового популізму, де радісно плещуть долоні і дивляться на певні вибухи, як на ялинку, не розуміючи, що нанести удар – це не знищити і навіть не вивести повністю з ладу. Багато питань, які потребують. Але в інформаційному полі для величезної кількості людей, які не обізнані специфікою ведення бойових дій і специфікою ураження стратегічних об'єктів ворога, виглядає дуже чудово. Всі плещуть долоні, Зеленський молодець, хоч краде, але ми ж ворога громимо. Така, сумнівна логіка, але вона, на жаль, існує в нашому українському... Вона не сумнівна, вона реальна. І питання полягає в тому, що народ хоче вірити в казку, як і попередні роки, які вірив в казки, які розповідав той же самий Зеленський. Починаючи від зарплатні на 4 тисячі євро для вчителів, бабушкафони, питання, що стосується мільярду дерев, і ще багато обіцянок, які влада жодного разу не реалізувала. Ми бачимо черговий сплеск. Це звичайний інформаційний фінт вухами, зеленими вухами, коли тобі обіцяють якесь незрозуміло далеке щасливе майбутнє, зелене, воно так зеленіє десь там вдалі. Ти до нього йдеш, воно віддаляється, потім воно взагалі пропадає і з'являється нове якесь щасливе зелене майбутнє. І всі забувають, що було обіцяно 2-3 місяці назад, вже починають вірити. Це нагадує просто стару таку східну мудрість, коли перед Віслюком вішають моркву на палиці, і Віслюк, український Віслюк, радісно біжить за тією морквою. Оце 100% маніпуляція. Причому, коли ти починаєш людям це розповідати, вони починають тебе обвинувачувати, що ти там суперпесиміст. Це не песимізм, це реалізм. Якщо ви не хочете дивитися правді в очі, не дивіться наші ефіри, не пишіть ваші коменти. Мені до лампочки, що ви будете говорити? Я висказую свою точку зору. І якщо вона мені подобається, то можете приходити до пана Борислава і говорити йому в ефірах власну точку зору.
Але питання в тому, що я не побачив черги до вас, а от черги коментарів, які реально підтримують і розуміють ситуацію і дякують за ту гірку правду, ну це достатньо чітко видно, навіть по кількості переглядів. Ну і плюс треба зрозуміти, що не я песиміст. Специфіка моєї попередньої професійної діяльності, а з 88 по 20 рік я був професійним розвідником від солдата до генерал-майора, навчила мене завжди оцінювати ситуацію в найгірших варіантах для власної країни, для власних сил і засобів, і для того, щоб потім знайти реальні виходи з ситуації і вирішити ці питання на нашу користь. Ми розповідаємо про слабкі місця нашої влади, так само, як розповідаємо про слабкі місця російської сторони. Тепер завдання вибрати нашій владі, а які безпосередньо дії їм треба робити. Ще раз кажу, морква рано чи пізно може відв'язатися і впасти. І тоді буде достатньо гірке розчарування. Питання номер один. Ви хочете сидіти в теплій ванні і кайфувати? Чи ви хочете бачити реалії життя і розуміти, що треба робити, аби не втратити цю країну і значно зменшити кількість наших втрат на фронті? А вам не здається, що велика кількість людей готові мовчки спостерігати, що відбувається, по принципу «не дивись вгору», аби їм дарували, хай хибно, але надію? В обмін на надію і сподівання, що диво буде, щоб їх не залучали до процесів. Тому що велика кількість людей, коли я, наприклад, підіймаю тему мобілізації, каже, а ким замінити людей на фронті? Я кажу, ну вами, наприклад, вами, які ви ще не воювали. Говорить, а чому я? Я говорю, а та хто повинен? Ну, коли я був в армії, ви чомусь мені на заміну не прийшли. Зараз інші хлопці в армії, їм на заміну теж. Люди хочуть уникати відповідальності і не бути залученими. Це велика проблема. Друзі, люди хочуть вірити в казку і не приймати участь в цій казці. Вони хочуть отримати результат, і це найбільша проблема. Вони, як в 19-му році, повірили в казку на форматі фільму «Слуга народу», так вони і наразі зараз дивляться третю частину «Слуга народу» Володимир Олександрович на війні.